На пішохода в Новоархангельську наїхав тракторист. Художники у Кропивницькому воюють за стіну та у влучності стріляти змагалися спецпризначенці на міжнародному чемпіонаті в області. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Наїхав на дівчину на пішохідному переході та навіть не зупинився. 27-річна жителька Новоархангельська переходила дорогу, коли із-за повороту на неї наїхав трактор. Це відео опублікували користувачі в телеграм-каналі «Новоархангельськ». На кадрах видно, водій на перехресті навіть не намагався загальмувати. У спільноті також з'явилось фото чоловіка, який, імовірно, був за кермом. Із власних джерел журналістам CBN стало відомо, у дівчини перелом ключиці, втім від госпіталізації вона відмовилася. Нині триває слідство, повідомляють у поліції області. За попередніми даними, водій трактора допустив наїзд на пішохода. Громадянка 93-го року народження отримала тілесні ушкодження. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Вирішила допомогти речами сиротам та людям з інвалідністю, натомість вдягнула місцеву кралю. У Кропивницькому жінка оголосила збір речей, аби передати їх до спеціалізованого інтернату. Про потребу в одязі та взутті повідомив її знайомий. Відвести до закладу все обіцяв особисто. Посилку начебто відправили, але згодом свої речі благодійниця помітила в мережі на світлинах дружини того самого знайомого. Як так сталося, чоловік пояснити відмовився. У ситуації розбиралися наші журналісти. Наталія зустрічає нас в офісі. Саме тут жінка облаштувала пункт збору речей для дітей-сиріт та людей з інвалідністю. У мене було тут заставлено все пакетами, і можна було побачити, що в цих пакетах одяг, взуття навіть в коробках. Речі передавати жінка планувала через свого знайомого на ім'я Сергій. До збору допомоги Наталія долучила своїх знайомих. Ті пропонували одяг та взуття, пакунки забирала особисто, щоб переконатися в належному стані речей. Зібране віддавала Сергію, той нібито і відвозив їх в інтернат. Чоловіку жінка довіряла. Я була рада, що в мене з'явився вихід передавати речі. Тому що ми з вами розуміємо, що неможливо прийти з вулиці і привезти якісь речі. Є якийсь певний порядок, процедура, я так розумію, вони теж мають бути в цьому плані уважні. Але раптом в мережі Наталя натрапила на сторінку дружини волонтера. Практично на кожній світлині впізнала своє вбрання. Для порівняння зробила фотоколаж і без сумнівів речі ті самі. Особа, яка вдягнена в дороге хутро, в той же час одягнена в мою сорочку, яку я передала, в тому числі з речами, до інтернату. Далі, ось моя фотографія і фотографії Світлани. Ось сумочка, яку моя подруга мені купила за кордоном. І ця сумочка на декількох фотографіях Світлани. І на цій же фотографії вона в сорочці, ось яка належить також людині, яку я чудово знаю, тому що ще й разом з нею ми цю сорочку купували. Від чоловіка, що забирав одяг з офісу, жінка затребувала пояснень. Той Наталію проігнорував. Заперечив все і журналістам. Ми натрапили в мережі на таку історію про благодійну допомогу з речами, які насправді потрапили до вашої дружини. Чи можете ви нам прокоментувати, як це сталося? Я поняття не маю, що ви натрапили. Ми до цього відношення не маємо. Ваша дружина активно відписується у соцмережах, що вона отримала ці речі. А чому ви дзвоните мені? Тому що ви безпосередньо бралися... Спасибо, до свидання. Дружина Сергія в мережі дописом пояснила, речі отримала з інтернату, як подяку за свою ж допомогу. Речі передала нам завідувачка інтернату. Думаю, ні для кого не таємниця, що це нормальне явище в таких закладах, коли завідувачка приймає гуманітарку з різних міст та країн і те, що краще, роздає по знайомим та родичам. В моєму випадку так і трапилося. Я й гадки не мала, що це саме ті речі, що я власноруч із власними речами передала в інтернат. Негайно все складу і відправлю назад. З'ясувати, в який саме інтернат спрямовувалася допомога, нам не вдалося. Наталія адресу не запам'ятала. Він називав інтернат, я не можу, знаєте, сказати конкретно до юридичних якихось даних, але це інтернат на території нашої області. І він говорив, що там працює керівником його родичка. Тобто,
сумнівів не було. Аби не втрапляти в подібні ситуації, досвідчена кропивницька волонтерка Оксана Червона радить віддавати речі знайомим людям. Поверніться пов себе, подивіться, завжди є сусіди, завжди є знайомі, у яких є там проблема з забезпеченням. Тому не треба одразу бігти в інтернат. Спочатку треба подивитися навколо себе. Але якщо вирішили допомогти якомусь закладу, спілкуватися з працівниками треба напряму. З'ясувати конкретні потреби і вимагати фотозвіт передачі речей підопічним. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Війна за стіну між художниками точиться у Кропивницькому. У мікрорайоні Ковалівки біля озера Копень стінопис, який днями створили волонтери, замалював інший художник. Чому не поділили місце для творчості, дізнавалася Марія Тарасенко. Графіті, качки, а потім знову графіті. Боротьба за стіну розпочалася кілька днів тому, коли замість вуличного малюнку волонтери зобразили птахів. Відповідь від автора графіті не забарилася. Практично наступного ж дня качки замалював. Кропивничани у соцмережах вчинком художника обурилися. Волонтери кажуть, перед тим, як зобразити мешканців озера Копань на стіні, взяли на це дозвіл у міській раді. Аби зафіксувати факт порушення, люди викликали патрульних. Зараз буде написана заява про вашого звернення. Протягом доби буде назначено відповідну особу, яка буде займатися безпосередньо вашою справою. Дозвіла всі отримали, але наші, скажімо так, мешканці зробили ось таку пакость. Будемо перекрашувати на завтра. Художник буде далі домальовувати, перероблювати те, що нам зіпсували. Волонтери припускають, качок замалював один з місцевих жителів. Кажуть, очевидці бачили, як своє графіті він намалював трохи більше, як за 10 хвилин. Фотом та відео створення графіті вуличний художник хизується в інстаграмі та на ютубі. Є здогадки, хто це зробив. Тобто було багато репостів, тобто я створила пост, було дуже багато репостів, і в одному з репостів є коментар, де дівчина пише, що вона спілкувалася з цим парнем, і цей парень сказав, що це він зробив на зло, тому що до цього тут було його графіті, і йому не подобалося, що його графіті було зарисовано, і зробили такий рисунок. Тобто він сказав, що буде продовжувати зарисовувати. Якщо ми будемо тут опять щось рисувати, він буде продовжувати, тобто якби зарисовувати. Тепер волонтери знову наноситимуть свій малюнок, хоча й побоюються, що його знову зіпсують. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Мурал зі Святославом Хоробрим з'явився на одній із будівель 3-го полку спецпризначення. Його намалював київський художник Андрій Пальваль. Стінопис із написом «Якщо меч надто важкий, стань сильнішим» присвятили Дню частини, який відзначають 4 жовтня. Тут зображений образ покровителя частини Святослава Хороброго та його військова дружина. Меч у руках войовничого київського князя й досі зберігається в національному заповіднику Хортиця. Мурал художник створював 3 дні, на нього витратив 30 літрів фарби і 40 аерозольних балончиків. Займає стінопис 30 квадратних метрів. Народилася думка все ж таки зробити на території частини мурал, і щоб він був у вигляді подарунку. Да. Я запропонував тематику, знаючи, що є небесний покровитель частини, це Святослав Хоробрий, розуміючи, що ми знаходимося все-таки в тій центральній частині України, де всі ті речі траплялися і всі звитяжні події відбувалися, не тільки часів Святослава Хороброго. Я запропонував таку тематику, яка, в принципі, ніде не висвітлювалася, не тільки в Кропивницькому, взагалі в Україні не висвітлювалася. Міжнародні змагання зі стрільби серед команд спецпризначення влаштували на Кіровоградщині. У влучності змагалися учасники з Івано-Франківська, Черкас, Кропивницького та навіть Сполучених Штатів Америки. Як все було далі у сюжеті? Переміщаємо. Праве плече. Бам-бам. Встаємо. Дивіться, увага. Бам-бам! По центральній. З цієї позиції лягаємо ліве плече. Бам-бам!
це одне із завдань, яке повинні виконати учасники змагань. Вони проходять у 4 етапи. Перший етап – це стрільба з пістолета. Другий етап – це стрільба полуавтоматичний карабін. Третій етап – це естафета, де оцінюється точність і оцінюється фізичної підготовки команд. І четвертий етап – це буде тактична полоса з препятствиями для команд. Опять-таки оцінюється робота команди. Інтерес даних соревновань заключається в тому, що дух воїна і дух команди определить сьогодні победителя. У влучності стріляти змагаються 8 команд, у кожній по 4 осіб. Сьогодні ми приймаємо 8 команд, також у нас є команди збірна, будемо говорити, команда НАТО, це американці, які приймають у нас участь. Є Івано-Франківська область, Черкаська область. Сьогодні можна нас сміливо назвати, це міжнародні змагання. Всі хлопці підготовлені, це спецназ, це еліта, і працюють вони достойно. Юрій Качак з Івано-Франківська участь у подібних змаганнях бере не вперше. Каже, стрілкову та фізичну форму навіть після демобілізації підтримує уся його команда. Тож сподівається на перемогу. Найцікавішою естафети, бо комплексна вправа, коли з різних положень всі 4 учасника по черзі виконують на час, на точність, на швидкість, з різних позицій, з різних незручних стартових. Це дуже цікава вправа, комплексна. Яка команда найкраще впоралася з усіма завданнями, вирішать судді. Ірина Вернигора, Олексій Гора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За результатами змагань слідкуйте на нашому сайті cbn.com.ua. Він бере участь у різноманітних шкільних проєктах, влаштовує змагання та вигадує нові ідеї, аби зацікавити дітей спортом. Напередодні Дня вчителя наші журналісти побували на уроці викладача фізкультури Сергія Лаврова, який увійшов до списку кращих найпрестижнішої педагогічної премії України. В чому його секрет успішного виховання дітей, дізнавалася Валентина Шаповал. Так розпочинає урок з учнями вчитель фізичної культури Сергій Лавров. У 6-й школі Кропивницького він працює вже близько 30 років. А нещодавно чоловік увійшов до списку премії Global Teacher Prize Ukraine в номінації «Найкращий вчитель фізкультури». Каже, навіть не сподівався туди потрапити. Ви знаєте, це теж, в принципі, трохи випадково. Захотів поділитися своїми досягненнями, напрацюваннями. Заповнили анкету, подав матеріал і так вийшло. Я сам не очікував, що туди потраплю. Зі спортом Сергій Лавров пов'язаний з дитинства. Захоплювався волейболом. Цю любов до спорту вирішив виховати і в молодого покоління. Секрет успішності, я думаю, це бажання вчителя і бажання дітей. Діти рухливі, грайливі, бажають і люблять рухатись, і тому це їм цікаво. Але є континент дітей, які сидять в телефонах, граються, намагаємося їх відірвати від цієї пагубної звички. Учні кажуть, їхній вчитель фізкультури не вимогливий, а всі його заняття цікаві та різноманітні. Мені подобається наш вчитель, тому що він може нам допомогти в будь-яку минуту. І він нам розповідає, як грати в волейбол, баскетбол, футбол. Він не вимогує, він наоборот, нічого каже, щоб не балувалися, так то не сильно кричить на нас. Будь-які ініціативи стосовно фізичного виховання і розвитку дітей йдуть саме від Сергія Лаврова, запевняє директор школи Надія Кравченко. Він протягнув на вулиці сітку для гри. Волейбол, і діти можуть періодично грати в волейбол. Він був ініціатором різного роду змагань із участю знову таки батьків. Це змагання між командами, збірними командами учнів і батьків перших класів, четвертих класів. Крім того, він приймає участь у наших загальношкільних проєктах. Взагалі Сергій Олександрович улюблений з дітей. Він користується безперечно повагою серед учнів школи і таким є порадником для старшокласників. Дуже радію, що цей вчитель діє в нашій школі.
Вже цими вихідними Сергій Лавров поїде в столицю, де з-поміж 11 номінантів премії Global Teacher Prize Ukraine оберуть кращого. Переможець отримає грошову премію та освітню поїздку до Німеччини, де перейматиме досвід у вчителів фізкультури німецьких шкіл. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими були новини на сьогодні. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 3 жовтня переважатиме хмарно з проясненнями погода без істотних опадів. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 20 до 22 градусів вище нуля, вночі 12-14 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Залишається сподіватися, що у новий тиждень жовтень забере з собою не дощі та сильний вітер, а сонячну та теплу погоду. Гарних вам вихідних! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».